Всім привіт! Мої вітання з міста Золочі Львівської області. Мене звати Надія, і я давно мріяла відкрити школу дизайну для дітей та підлітків. Мені випала нагода брати участь у конкурсі на грант від торгового центру «Епіцентр» на втілення своєї бізнес-ідеї. Сьогодні складно уявити наше життя без гаджетів. Віртуальний світ заманює всіх, в тому числі й дітей. Починаючи чи не з пелюшок, діти активно користуються смартфонами, планшетами, комп'ютерами. Цю активність потрібно скерувати в правильне русло, навчити брати користь з нього, а не тільки витрачати на ігри. Діти – це майбутнє будь-якої нації, держави, з них починається все. Не таємниця, найбільше обдарованих дітей саме в Україні. Вони є в кожному куточку України, і в маленьких містечках, і в селах, але не завжди мають змогу куди піти. Ми будемо відкривати потенціал дітей за допомогою креативної команди професійних викладачів, спеціалізованих курсів, подавати їх в цікавій сучасній формі. Окрім традиційної художньої школи, вивчати модні затребувані сфери, основи дизайну і архітектури, дизайн середовища, діджитал арт – це комп'ютерне цифрове мистецтво, курс художньої фотографії, обробки відео, опановувати нові напрямки і техніки, вивчати відповідні комп'ютерні програми, щоб потім використовувати ці сучасні комп'ютерні технології проєктування і дизайну для візування своїх цілей. В подальшому цікавим буде створення освітньої платформи з невеликих онлайн-курсів, віртуальної платформи для дизайнерів, власників 3D-принтерів і людей, які цікавляться 3D-друком. Для дизайнерів це онлайн-бізнес. Вони завантажують створені моделі різних об'єктів, а користувачі купують і скачують проекти для їх друку. Весь світ розуміє, що майбутнє за такими платформами. Споживачам цікаві такі установи. Батьки хочуть всебічно розвивати своїх нащадків, а діти – поринути в світ творчості. Кожна дитина талановита. Головне – допомогти їй знайти себе. Лай. Підтримуйте розвиток. Голосуйте за майбутнє.